вважаю, що це ляпас Майдану, ляпас тому, що відбувається зараз на Сході. Люди загинули за те, щоб у нас була інша країна, де справедливість не можна було би купити за якісь гроші, де голос не можна було купити за гроші. В Січені я завжди повторював, там, можливо, якийсь київський прокурор прийняв рішення таке, як він прийняв. Да? Це зараз іде оскарження, розбираються громадські організації. Я знаю, що в Чернівцях всі знають, що відбувалося на місцевих виборах. Хто купляв, що купляв, по чому купляв голоси. Це знають і ті люди, які брали гроші. Це знають ті люди, які не брали гроші. Це всі знають. І тому, коли депутат чи не депутат зможе там через зв'язки свого партійного там боса, його дружини, да, чи там ще щось, уйти від покарання за такий злочин, це означає, що він може піти від покарання за будь-який інший злочин. За попиття простої людини, за водіння в нетверезому стані, да, за загинути, за якесь, лишивши якось життя на дорозі. Тобто можна буде все порішати. І я переконаний, що цю ситуацію не можна лишати так, як вона є. Але це питання не до міського голови. Хоча є підстави позбавлення його, скажімо так, повноважень. Ми будемо ініціювати це питання. Він же пропустив фактично майже всі засідання. Як виявилось, без поважної причини. Тобто він, ну, все хорошо було, він ніхто його не шукав, він міг тут приїхати. Це казав, питання... лікувався. Так, да, лікувався. Ну, нічого так пробіг. Пробігся хорошо, виглядає дуже добре. Я переконаний, що це питання, це виклик до правоохоронної системи України. До генерального прокурора, міністра внутрішніх справ, суддів. І що крапка в цьому питанні ще не поставлена, ще тільки багато крапок.